Усі учасники тристоронньої контактної групи з мирного врегулювання конфлікту на Донбасі залишили Мінськ. Напередодні, після 5 годин перемовин, учасники вийшли із будівлі і роз'їхалися, не сказавши жодного слова ЗМІ. Агенція «Інтерфакс» з посиланням на джерело в українській делегації повідомило, представники так званих ДНР та ЛНР спробували переглянути попередні мінські домовленості. А Київ готовий продовжувати консультації тільки у межах їх розвитку, а не ревізії. Чи відбудеться зустріч у п'ятницю, наразі невідомо.